з бійцями пораненими в зоні АТО. Сьогодні останньою копійкою поділилися підопічні Вінницького будинку престарілих. Люди поважного віку зібрали гроші, передали їх солдатам військово-медичного центру, особисто привезли з собою ще й солодощі. Говорять, у їхньому віці хочеться лише спокою та миру в країні. Коли ж цього немає, відсиджуватись не збираються. Будуть підтримувати армію, чим зможуть. Мешканці Вінницького будинку престарілих без сліз дивитись телевізор та читати газети не можуть вже кілька місяців. Зізнаються, слідкують за подіями на Сході, а тому добре знають, що нині пораненим потрібна допомога. От і вирішили зібрати гроші на медикаменти. Кожен ділився чим міг, адже 75% їхньої пенсії йде на утримання в інтернаті. На руки отримують гривень 250-300. Саме цими грошима і ділились. Пенсії невеликі, невеликі, а для ребят ми не жаліємо. Оце наші вояки. Поражені, що Путін так мог поступити, ведь у нас же одна історія. Вот. Мы вместе отбивались от гитлеровцев, а сейчас он поступает нисколько не лучше, как поступает Гитлер. Зібрали підопічні будинку престарілих близько 2000. Їх одразу ж перерахували до благодійного фонду військово-медичного центру. Все до копійки документально оформили. Ці кошти, вони для нас дуже великі кошти. Хоч вони кажуть, що це маленький перелік в цифрах, але це дуже для наших ранених, я всім розповім, що такі бабусі, дідусі свої мізерні пенсії прорахували, принесли нам. Ми дуже вдячні. Спасибі вам. Не залишились осторонь біди і працівники будинку престарілих. Вони також ініціювали збір коштів. Вирішили перерахувати одноденний заробіток свій, який ми отримуємо. Це приблизно 90-130 гривень, виходить, з однієї особи. В середньому на сьогоднішній день вже вийшла сума майже 12 тисяч гривень. Працівники будинку престарілих та їхні підопічні зізнались, допомагатимуть військовому госпіталю і надалі. Ті, в свою чергу, від підтримки не відмовляються. Говорять, пораненим необхідні і медикаменти, і дороговартісне обладнання для реабілітації. Ірина Дідух, Юрій Кривошеїн. Новини телеканал «Віта».